Так, доброго вечора. Я кажу, думали, що працюють, а вони якраз почали переїжджати. Цілий день працюю, у нас тут три оприскувача з РЗС-ками, самі розумієте. Виробіток непоганий, підвозимо воду. Ось страшна полюка. Дощу вже немає декілька тижнів нормально. Да? То є трошки такі історії по великому рахунку. Але зараз несемо КАЗ, потім несемо ЗЗР, мікродобрива. І попревано, бо тут уже 30-та фаза, вже початок 31-ї. Зараз ми вирішуємо з підвезенням в КАЗ привезуть і починаємо далі працювати. Ну, така історія. Вносимося див дрони. Ну, самі розумієте, див є див. Так що тримайтеся, успіхи.